Добрий день! Славиків? А що тут такий стилий? Чарівний стиль. Чарівний. Кращий. Найкращий? Надзвичайний. Перше, щоб дойти до молодої, треба щось предложити. Предложити? А де молода? Так, молода, ми ж тут якась друга молода. Де гроші? Товар треба показати. Де товар? Весь наш товар. Так покажіть. Покажіть товар. Нам треба пощупати, помацати. Ні, перше ми будемо ще випити. Наш купець купець. Я йду на ринок, то покажи перші гроші чи перші товар. За товар треба наліво покажіть. Покажіть валюту, це магазина. Хлопці, показуйте валюту, яку маєте. Ви лави, покажіть нам товар. Де ви по національній валюті? Як по національній? Ні, ми стараємося в євро. Ми перейшли в Європу. А яку Європу? Нам ще далеко до Європи. Ну давайте покажіть. З вами може й далеко. Покажіть. Близько, ну то дякувати Богу. Дякувати Богу. Давайте, пропонуйте. Ну давайте молоду ведіть нам щось. Покажіть. Перше ви нам щось покажіть. Ні, перше на карту. Де помазати? Що він там? На один бік поставлено, щось показує. Що це таке? Що вони дали? Ви це покажіть. Долари. Окуляри, говини, що йде. А то ближче, бо ми її не видимо. Як ближче, там ось. А де там молода? А ближче, бо ми не підійдемо. Дружба має дуже швиденька. То дам хлопці до молодої, як ви не ведете. Ми йдемо за молодою, то молодою просто не видимо. Ні. Мають бути сині. То євро йду. А то сині якраз дивіться. А фіолет. Що має викажати? Сині то євро. По 500 євро зробка. Давайте покажіть. Це наше. Що йому на голову сунули? Перше я п'ю. Якщо за 2 секунди не впаду. А я не буду, я не маю. Я вам утримую. У мене є орьол. Сюди. Ти теж маєш жаль. Ні, то дивись. Скажи, чи добре, чи не добре. Ну давайте, ну попробуй. Ну, мать. Але би ти не казали потім. По чуть-чуть не пасує. Приблизно так. Але почекаємо ще 15 минут. Грів, говори через 15 минут, кажу. Молода змерзне, хлопці. Ну я кажу найближче підійде, я зараз помацаю йому. Ви це ще говорю, говорю. Ну дайте, Володю. Не пасує, ну дайте одну. Якщо вже предложили нам, то які ми теж. Перше п'ємо вашу. А ну. Естественно. А потім пошли. Давай, я потримай. За що? Вату не лийте. А ви чим приїхали? Машина. Це пішки йшли, а ти не видно. Що за річкою? Хлопця, ну бери. Я не довіряю. Не довіряєте? Ви жінку довіряєте кому? Так само я не довіряю. Давай, ну що так? Хлопця, ну бери. Це якесь таке порівняння, що я тут не зрозуміла. Бери, хлопця, пробуй. Щось перевершив. Чому? Сам себе. О, молодий перший потягнув. Чи він змерз, чи що, я не розумію. Ти добра, кажу. Ну, давайте ще. Давайте нашу. Хлопця, ну покеруйте. Володя. А ти що? Я тепер вашу їдаю, щоб ти не казав. А тепер... То хто має прибити? Попробуйте ви першу нашу. Попробуйте, який смак у нас. Дуже бідний. Джерельні води б'ють. Джерельні? Ви не будьте гонорові, друзі. Вони бідні, вони голодні, дивіться, вони на бідні. Це за вашу горілку. Відсяць, і зелені, і євро, і це за горілку. Ви вище, коли горілки не брали. Молодий, ну ти знаєш, що це горілка? Як ти знаєш, побувався? Ми оптові ціни беремо. Володі, оптові ціни. І посередині, і далі буде балакати. Ну давайте ставимо. Ви спішите до церкви? Одну.
Ставте, хлопці, що. Як одну, та дві на кожний кут. На кути, на кути. Перше на середину. Так, на кожний кут. То я розумію, що приїхав хлоп. Кути, о. Все. Середина. Та як середину ми почали тут? Це пічнена вже. Тут якраз і посередині. То є наша, то є ваша. А то середину де? То є ми пробували. Де об'їдете, дівчинку? Ще є такий племінник у нас. Так що файно їм. Метри, куди ти є? Подивись, скільки там грошей. Ну, давай, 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 давай. Ще кажи, давай. Петрику, ти пускаєш нас? Пускаєш, Богданчик. Ще давай, кажи. Пускаєш нас? Кажи, дай Богданчик. Богданчик, так. На морозиво буде добре ігра. Петрику, біжи в магазин, скоро купляй, бо закриється. Кажи, магазин закритий, бо продавець власний тут. Мало, давай, кажи. Ти збираєш, давай я вам побіжу. Добре в нього. То пічнена та яка. То мені, так? Підемо на цукерки, кажи, на ще дає. А цукерки? На цукерки, кажи, що не йде. А цукерки не йде. Один. Кине за руку його. За кишеню? Або за кишеню бери. Ну добре, подумай. То скільки має бути? Одна подорожня? Дві. Дві? Все, я пішовин. Щось там ворожуть, ні? То що вибираєш? Це точно. Це точно? Ти не міг позначити вже до шавхара. А ти платив, Владу, і підкаже? Ти що не знаєш, що робити? Що ти платив? Давай ще на цукерки. Мирозку, ти за ті бабло робиш, за ті гроші? А ну так подумай. Ну то що, друга яка? Так, Дмитрику вже достаю, чекай. Вона ще подумає, яку ти купюру витягнеш. Та які гроші? В даному момент які гроші? Дай посадити. А що зараз без грошей є? Та я розумію. О, то кузаки. О, ну добре. А на цукерки поцілявши. Що буде? Добре. Як тебе Буданчик? Забирайся. Метрик. На цукерки скажи, давай. А губи молодої де? Та ти попав. То вже стільки можна. За губи треба платити. Я ще думаю, що на треба доїхати. Все ведуть, ведуть. Тягне його, каже, веде бабло. Йому на сімейне життя, ні, хочеш його забрати. Що він далі буде робити? Добре. Як що буде робити? Бачить, правильно. Все, забирайте. Ще не все, що зараз питання про молодості. Давай гроші, каже. Не в школі, то вже час. Ні, гроші ні. Давай, давай гроші. О, дивися. Доставай. Давай, давай, ти дітя. Шолопай, шолопай. Ну, давайте питаннячку, ну, давай. Давайте, ні. Кажіть, що ви там? Ромашка. Ми маємо рвати ліпунки? Рви ліпісток. Любить, не любить, ну, давай. Не любить перше. Любить. Ану, питання. Читай. Міша? А, знак безкінечності. То я знаю. А, то ти хочеш, прочитай? То я читав. Для себе? То що там ні знав? То їм вже. Вже все ніс нема, бігне в себе. Ну, добре, правильно, дивіться. Наступне питання. А то скільки має бути питання? Що, на всі? Так, як? На всі треба? Немає. Я на нема. Тримай. Один в кишеню бідний, а сини. Давай. Дай йому туди на кишеню приліпи. А я рахувальник чи що? Ну то плати тоді, скільки сходинок до будинку наречений? Треба перше поміняти гроші. Ти не міняй, ти давай так, як є. Ні, відповідай. Що? Скільки він сходив? Я заплатив вже за 100. Це тут заплатив за перший по лісток. А що я так багато жисті? Ну, а я там просив. Рви листочок. Вони тебе попереджували. Рви листочок. Давай з другої кишені. А потім міняємося коровою. Там тримай коровою. О, то вже щось. Він раз якраз 5 сходинок. То хіба ти так собі зміниєш? Давай наступну. Наступну. Де трошки? Що ти підказати? Який день подали заяву за що здорово? А то в інтернеті я ну коли файло. Накажи, хоч місяць скажи, не пам'ятаю. Скажи, хоч місяць? Червень. Який місяць? Червень. Червень розписалися, здрасте. А подали коли заяву? Травня. Ну, ще би що запитала? Ну, за місяць. Не знаємо, добре, ми заплатимо. Ти заплатимо. Дальше. Червується той забор. Має бутилку був падати. Що ви хочете?
І прийшов за молодою, а не якісь пелюдки рвати. А, я пам'ятаю, в джинсах була, а не в платці. Так що не вгадала. На цукерки підемо. Ну, по цукерки підемо. Давай, кишеню вкай, замок закривай. Інтернет можна піти? Ні. Ні. Каже, що там? Каже, що? Ми дивимося. Читай, читай. Читай вголо, що 27-му? День народження у тесті. Ну, дивись, липчу. Ага. Ну. Що вгадав? Знав? Вгадати дуже тяжко у такому спілку. Чи так? Місяці, скільки місяців знайомих з Дарчаном? Скільки місяців? Порахуй, скільки ви знайомі місяців? Місяців чи років? Місяців. Місяців. Ого! Говорити, що хоче. Це знак безкінечності, я її знаю все життя. 20. Чого? Три роки, порахуй по 36 місяців. По 36 місяців. Все прийшло. Підказка була. Де? Який розмір зимового взуття наречено? Ні. 38 літній. А що до нас ще розуміло? 39-го розміру більше. Ні, я не вгадав, по 3 ні, ми жодемо гроші. Ви що? Ви подивіться, який ми вам стіл накриємо. Ви нам? Так. Тут такого забула. Ви подивіться, що ви накриємо. Ви не хотіли випити. Ви казали, що у вас дуже добре. Забирайте. Я відгадав на все. Ви казали, що дуже добре ваше. Не видно. Будь молоду нам покажіть. Що це торгуєте нам, як не знати закон? Молоду покажіть нам. Де молода? Молоду покажіть! Ні-ні-ні! Молоду покажіть! Молоду! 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 Забирайте стіл! Бери кишки! Бери кишки! Що забрали? Є шкоді! Алло! Це твоє одна.